Хмельничанка Ольга Коваль свого 4-річного сина Сашка рік водить у спеціалізовану групу дошкільного навчального закладу, де хлопчик, каже жінка, навчився вимовляти слова. Ольга згадує, як віці 11 місяців її сина виявилася хвороба. Він розвивався та бігав, як всі діти, але в одну хвилину все наше життя змінилося. Він просто сидів на ножках і перестав дихати. Дитині діагностували рідкісну генетичну недугу, каже Ольга, туберозний склероз або ж хвороба Борневілля. Хвороба невиліковна та провокує утворення доброякісних пухлин, напади епілепсії і не тільки, каже Ольга. Поїзд лікування казався дуже-дуже тяжким, тому що не забезпечує нас государство цим лікуванням, якісним лікуванням для цих дітей, дати їм то майбутнє, то право на життя. За її словами, на медикаменти, МРТ, УЗІ, реабілітації та приватні заняття з фахівцями в місяць у подружжя Ковалів іде 10 тисяч гривень. Ольга додає, родина винаймає житло та мають ще старшого здорового сина. Матеріально їм складно, каже жінка. Поставити діагноз дитині з недугою, яка зустрічається раз на майже 3 тисячі випадків, складно, каже лікарка-генетик Наталія Зимак-Закутня. Складно, надзвичайно складно, тому що воно вимагає не тільки знань лікаря, потрібні дуже спеціальні, дуже специфічні методи обстеження. У цього хлопчика, Богдана Шевчука, теж орфанна хвороба – м'язева дистрофія Дюшена. Хвороба прогресує і вимагає все більше грошей, розказує його мама Леся. Потрібні колосальні суми для того, щоб допомогти дитині жити. Вентилятор штучної вентиляції легень, апарату, так, коштує орієнтовно 300-400 тисяч гривень. На даний момент ми без нього обходимося, так як легені ще мають силу працювати. Але будь-яка застуда, бронхіт чи щось інше можуть завадити цьому, і його треба буде зараз, в цю ж хвилину. Частину хворих на орфанні недуги включили в регіональну програму, яка фінансується з усіх бюджетів, говорить Аліна Костенко з обласного департаменту охорони здоров'я. Туди дуже багато відноситься нозології. При обласній державній адміністрації комісія по орфанним захворюванням. Мета цієї комісії – підтвердити те, що ця дитина дійсно має цю хворобу і дійсно потребує лікування на таку-ту певну суму. З її слів, цього року запланували 27 мільйонів гривень, та скільки надійде, не знає. Орфанним дітям, розповідає директорка інклюзивно-ресурсного центру Ольга Рибак, потрібні особливі умови для навчання, які є не в усіх закладах. По місту Хмельницькому у нас 20 закладів загальної середньої освіти з інклюзивними класами і 16 закладів дошкільної освіти з інклюзивними групами. І ще, якщо говорити загалом про нашу громаду, є ще 5 закладів. Леся Шевчук, яка створила 3 місяці тому громадську організацію «Орфані за життя» та об'єднує людей з подібними проблемами, каже, підтримка батькам недужих дітей потрібна. Та показує сувеніри, які власноруч виготовила для орфанних дітей 14-річна хмельничанка Влада Олійникова. А фахівці Центру психічного здоров'я запропонували учасникам круглого столу виготовити листівки за малюнком орфанної дівчинки Аріни Чабан, які, говорить психологиня Марина Маліновська, надрукують та продаватимуть на благодійних акціях. Що всі кошти, які ми зібрали, пішли у фонд мам з орфанними захворюваннями. Це такий момент підтримки, подарування тепла, емоцій. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.